Як там кажуть люди, бери Bosch і працюй. Розпаковуй. Що нам Bosch Харків переслав цього разу? Ви знаєте, друзі, що чим ближче до зими, то тим більше нас всіх лякають, що зимою в нас не буде ні газу, ні світла і нічого. Тому ми вже почали активно запасатися так, як всі. І я вам зараз покажу, чим. Переді мною, друзі, два кейса електроінструменту, який не тільки допоможе пережити усю зиму без газу і світла, але й стане реальним вашим помічником на господарстві. Давайте почнемо з самого меншого кейсу, покажемо, що ми придбали і що ж це за такий помічник. А це, друзі, міні-безщіткова електропила. В попередніх відео я вже вам показував іншу пилу. Це ми вже замовили ось таку малесеньку. А ну, працює? О, працює. Прикольно. Дивіться, яка крутезна пила. Що в нас є по комплектації? По комплектації у нас є два акумулятора 1,5 ампера. 1,5 ампера, 21 вольт. Зарядний блок на скільки ампер? На 1,2 ампера. Де ж той фокус? А ось. Так, і в принципі все. Викрутка, ключ і все. І ось така пила. А змащується вона? Ні? А ну подивись. Ні. Ні, без змащування. Тобто, друзі, ось такою собі пилочкою йдете в лісок і потихенько безшумно пиляєте собі гілочки. Раптом, друзі, ви надумаєте це робити вночі. Так ось тут є такий невеличкий ліхтарик, щоб, в принципі, орки не бачили вас, і лісник теж, приходите собі і щось робите. А це, друзі, вже набагато серйозніша пила. Це вже, можна так сказати, що дуже достойна електропила. Ого, ого. З цією ви можете вже не тільки гілочки різати, а вже й можете валити серйозні дерева. Давай, підключи акумулятор. Послухаємо, як вона працює. Дивіться, яка машина. Ого! Ну да. Це вже реально крутезна річ. Давай подивимося по комплектації, що в нас там є. Акумулятор тут вже йде досить серйозний. 21 вольт, 3 ампера. Два акумулятори по комплекті. Так, це пізніше розкажу, навіщо. Зарядний блок у нас також 1,2 ампера, що буде трохи довго заряджатися. Захист, ключ, викрутка і все, інструкція на китайському. По самій пилі, друзі, тут щось такого є, це ось бачок, куди заливається мастило для змащування цепка чи ланцюжка. Так, правильно казати, ланцюжок. І все. Весною я знімав і показував у відео вам ось цю електропилу, як я нею чистив садок у тещі, наскільки вона довго працювала, як вона якісно різала дрова і все. Я вам скажу, що досить така класна штука, користуюся нею постійно. Хочу вам сказати, що річ дуже хороша як і на господарстві, так і десь виїхати кудись на природу, нарізати собі гілочок на шашличок. Так що я так думаю, що ось така штука має бути у кожного, хто там їздить на природу. Не потрібно вам ті бензопили. Вмикаєте і працюєте. Єдиний мінус цієї електропили, як вже писали підписники, то що розтягується ланцюжок. І вже тут якби відрегулював на максимум, його підтягнув і він розтягується. Тому в цій партії продавець врахував всі усі недоліки і він попросив, щоб китайці, щоб вони зробили якісні ланцюжки. Тобто він вже замовив і ось ці, і в інших пилах вони вже будуть якісні і не будуть розтягуватись. Тепер, друзі, у нас вже є ціла колекція електропил, щоб в наступному відео зробити такий порівняльний тест, піти в ліс і показати, як, наприклад, працює ось така маленька зручна електропила. Також покажемо, як працює моя стара електропила на ось цьому новому ланцюжку і покажемо, як буде працювати ось ця просто машина.
як вона буде різати великі дерева, наскільки вистачить акумулятора. І якщо буде багато охочих, то я вам навіть можу показати, як ось ця пила, хтось мені казав, та я за ті гроші краще би купив бензопилу. Так ось, буде багато охочих у коментарях, я знайду для вас бензопилу, і ми порівняємо, як буде працювати ось ця електропила з бензопилою з однаковою ось такою коротенькою шиною. Так що, друзі, чекаємо, скоро буде великий тест.